схоже на схему 4-1-4-1, бачимо номінально у Дніпра, де Чигиринський грає незначно вище над центром оборони Дугласом, і Папа Гує, Ротань і Едмар розташовуються вище. А це Роман Зазуля, який повернувся на футбольне поле у матчі відповіді Кубка проти Олімпіка. Команда його перемогла 3-2. Зазуля визначився асістом і дуже ефектним голом. Звичайно ж, тримаємо за нього кулаки і сподіваємося, що він зможе якомога швидше у грудній кондиції повернути на брати. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» фінансова пропускова група «Айтон». Спонсорує «Авто Остобрук» та «Окомбек». Технічний партнер футбольного клубу «Олімпік» – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Джема України». Общественна організація «Содружества граждан награждения». Yeah.
Моха. Походить Чигиринського. Проходить ресторан. Мені не подобається. Це приємно, типи, Thank you.
майже аеропорт Знову, скажімо так, ця дуель відбувається на полі. Однозначно не йшов прямо на поле, а от і Анатолій Каньков на наш екран. Проговорає Чоринський з першої хвилини. Только победа!
залишив мову нашого програма. Thank you.
Технічний партнер футбольного клубу «Олімпік» – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Джома України». Общественна організація «Содружество граждан Вознаграждения» поможе на тому краю місті. Ліворуч в обороні.
Бордецький був стабільним гравцем основного складу на протилежному фланзі, він там грав Лучкевич. Від цього сезону молодий Лучкевич. Я цим запас. Конкуренція з Томичиком, конкуренція з Матеусом, конкуренція з Бержаєм Матусом. На неї також поки що. Шкода. Спарту відзначали його шишечний прогрес. Замка не вимагає, коли там дотик на танчика, папа Гуєв зверху мене попробуває. 35 років минуло у першому таймі. Коліна там на стадіоні імені Банника, а матч 13 років. Зоря Шахтар було забито 8 років. Поєднок української прем'єр-ліги Олександрія Восла, який передаватиме програмі «Великий футбол». Вечірку після сьогоднішнього матчу і перед завтрашнім «Футбол Лайф» в ефірі нашого каналу. Звичайно, ми вже говоримо до наступного Єврокубкового тижня. Базеля матчі «Шахтар». Чего желтую показал, судья? А тут раз не показал. Надо заменить. Буде зараз не впізна. Попереться на цю знаменитої бороди. Мов інша людина. О, Боже! Ближе, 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 ближе! Вперед! Вперед! Вперед!
Thank you.
Нанесли
смарагдовому газоні. Олімпіка на наш екран, коли тренер команди Роман Сужа. На першого тайму йде рахунок 0-1. Ми побачимо Паунтовий танчик в центральній зоні з'являється, Моха там залишається. Тут у Олімпік
компания «Стронсервис», офицейный дистрибьютор «Джема» в Украине. Общественная организация «Сотрудничество граждан Возрождения». Поможем рассказать вам вместе. Зіграв по голкіпера. Донецький спостерігає за гною. Трибуни зараз ми спорядимо.